Рідні, колеги, однокласники прощаються з 35-річним хмельничанином, вчителем історії Малиницької школи Олександром Прохніцьким, який загинув на Південному фронті. Він був справжнім другом. Мені дуже важко говорити, тому що це біль на все життя. Це дуже велика втрата для нас всіх. Творчим твоїм духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Він був в той час в Чехії на роботі. Коли його запитали, для чого ти приїхав, він сказав, а що я скажу синові, коли він мене запитає, тату, де ти був, коли розпочалась війна? Переховувався у Чехії. Він приїхав свідомо. Він пішов на війну свідомо. У нього залишився син, першокласник Назарчик. Заради нього він приїхав, заради нього він загинув, заради усіх нас. Яка слава стоїть на землі незмінна, усе вітінні слабше, усе вісні вобудніше. Він спочатку займався активно волонтерством, а потім він був призваний до війська, він сам цього бажав, він був дійсно справжнім патріотом. Упокої, Господи, душу спочилого гроба твого, слава твій Сину і Святому Духу. У нього був просто прям крутецький гумор, якийсь такий специфічний, він прям перелив жартами, тому ми прям з ним дуже тісно спілкувалися. Він казав так, що він планує туди, там, побажав удачі, миру, і, в принципі, все. Добровольця тероборонівця 35-річного Олексія Демчука в останню дорогу проводжають близькі. 5 числа ми отримали фотографію, вони звільнили Шевченківка. Є фотографія, де вони всі стоять молоді і красиві. А 6 вечора нам вже позвонили, сказали, що їх троє загиблих, і серед тих трьох є наш Олексій. Дякуємо цим присвятим благим житворчим твоїм духом нині повсякчас і навіки віки. Амінь. Лишилася у Олексія дружина вагітна на 7 місяці, дівчинка 8-річна, мама, брат, сестра. Їх закинуло в підвал, і є ще третій поранений. Кажуть, що там більше 200 осколків. Немає святого, як ти, Господи Боже мій, що возніс рік вірних твоїх. Дуже був хорошим хлопцем, про нього дуже хорошо люди відзивалися. Шкода такої людини. Я тільки похоронила внука, напевно, його будуть хоронити коло мого внука. Олексій з перших днів прийшов добровільцем до нас, Хмельницький РТЦК, і виявив бажання нести службу і захищати нашу державу. Під час виконання бойових обов'язків попав під обстріл, де і отримав поранення. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.